Руслан и Олечка, сегодня у вас знаменный день. Сегодня все для вас. И сяйво сонце, и блакит неба, и мир на нашей украинской земле. И все люди, которые сегодня пришли, чтобы встретить вас, они тоже свой настрой хороший принесли заради вас. Вас сегодня встречают ваши батьки, потому что у вас сегодня знаменный день, вы свои две дороги объединили в один шлях. И мы все надеемся, что добрый и гарний. Вот сьогодні вони вас благословляли на щасливу дорогу, сьогодні вони вас зустрічаються. Додолу схиляються низенько квіти, вклоняються ненькам любі діти. Додолу схилилися низенько квіти, вклоняються любим батькам їхні любі діти. Додолу схилилися гарні квіти, вклоняються бабусям їхні добрі діти. Молодятам хресним низько вклоняються, бо вони їх в церкві до Христа тримали. Будь ласка. І от сьогодні вас ти хочеш? Зараз. От вони вас сьогодні зустрічають, батьки, і вони вас благословляють. Шановні, гарний час. Любите один одного, понимайте. Поцелуйте иконку. Поцелуйте. Благословляем вас на семейное життя, на довге, семейное, благополучное, счастливое. Все сеем. На счастье, на долю. Карман. Жито, кажи, щоб вони жили. Щоб життя було, щоб жили довго. Посипаю житом, щоб жили довго. Грішми, щоб були хороші. Конфетами, щоб було солодке життя. Дай, Наталя. Не надо нам назад кричать, что назад не сипали. Ой, назад не сипали, да? На ознаку подружного счастливого життя, будь ласка, шановні мамочки, перев'яжіть дітям рушником руки і заведіть своїх дітей до святкового залу. Света, сказай мне, где? Леник, давай.